Міська центральна бібліотека – це місце, де збираються бориспільці. Почитати, покористуватися інтернетом або просто поспілкуватися. 15 червня до закладу завітали й іноземні гості. Представники з Вашингтону приїхали подивитися, як працює бібліотечна система за програмою «Бібліоміст». Дівчатам провели екскурсію, розповіли про особливості роботи та про улюблених відвідувачів. «Ми пишаємося нашою бібліотекою», стверджує заступник міського голови Людмила Пасенко. Дійсно, наша бібліотека щороку, щомісяця, щодня вона розвивається. Тут сьогодні працює дуже небайдужий колектив, дуже творча, невнагамовна директор Кручинина Жанна Борисівна, яка постійно шукає нові форми залучення читачів до бібліотеки, нові форми залучення користувачів. Сьогодні вже глобальної мережі інтернет, яка є доступною для громади, і нові форми спілкування усіх відвідувачів цих приміщень. В бібліотеці створені клуби за інтересами, відбуваються творчі вечори, виставки, презентації, дискусійні зустрічі та багато інших не менш цікавих заходів. Директор закладу Жанна Кручинина із захопленням виконує свою роботу, щодня втілюючи нові ідеї для більшого комфорту читачів. Каже, що головне джерело натхнення – це любов. Любов і віра у Бога, віра у себе, у свою сім'ю, у своїх однодумців, у свій колектив. І ось оця віра і любов, любов до міста, любов до людей, до всіх. І оце все, тобто хочеться бути потрібними. Програма «Бібліоміст» – це ініціатива Біла та Мелінди Гейтс. Вона спрямована на підвищення рівня українських бібліотек за допомогою сучасних IT-технологій та вільного доступу до мережі інтернет. Ніта Тангерела, представник Вашингтонського відділу підтримки програми «Бібліоміст», в захваті від колективу Бориспільської бібліотеки. Дівчина каже, що її вразила кількість сервісів, якими можна скористатися в цьому закладі. Бібліотека дуже гарна. Я щаслива бачити тут відвідувачів різного віку. Добре, що є системний адміністратор, який допомагає оволодіти всіма технічними можливостями. Я думаю, що ідея спілкування через Skype з мером щосереди є дуже цікавою. Це дозволяє громаді бути в тандемі із владою. Кількість читачів постійно зростає, каже Людмила Пасенко, і це свідчить про велику роботу та професійність колективу бібліотеки. Мені хотілося б звернутися, щоб дійсно, хто сьогодні, можливо, не настільки зайнятий, десь самотньо проводить час у своїй квартирі, десь не знає, куди прийти, з ким поспілкуватися, що прочитати, чим зайняти свій вільний час, звичайно, приходьте до бібліотеки. Тут працюють професійні працівники, які завжди нададуть відповідну пораду, підтримають. І кожна людина, яка сьогодні переступила хоч один раз поріг бібліотеки, вона захоче повернутися сюди ще раз. Вже 10 тисяч бориспільців відкрили для себе місце, де можна гарно провести час та відпочити душею. Високий рівень розвитку центральної бібліотеки відмітили і вашингтонські гості. Тож її величність книга чекає і на вас. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал Бориспіль.